Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я, Сашко Добрий. Ганяти танчики виявилося незрівнянно простіше, ніж поміняти на них акумулятори. Конкретно мова про Т-72Б. Т-72Б. Коротенько, головні фішечки, так? Від'єднали всі дроти, потім відкинули... зняли дужку, дужка по боках на фіксаторах, теж, вон, фіксатори, хоп, і найцікавіше, це, ну, воно дуже важке, що там спереду є така ручка, вправо-вліво ходить, фіксуємо в нижньому положенні сидіння, потім ручку чавимо до упору вліво і спираємось, вичавлюємо. На салазках воно виходить, воно все тяжке, важке і ледве йде. Але от випадає і в нижньому положенні, коли зафіксовано, витягуємо оцей найпроблемніший акумулятор. Якщо вам це не виходить, як не виходило у нас, то піднімаєте десь у середнє положення, отак от, як я сиджу, впираєтесь колінами, ручку шморгаєте до упору вліво і просто колінами вичавлюєте сидіння вперед. Воно дуже важке, воно реально дуже важке. І все, вишавили, потім вже без сидіння зафіксували в нижньому положенні, і все одно тут міліметраж, якийсь кошик ледве виходить. Ну і ще лайфхак, так, це найперше витягувати нижні акумулятори. Чому? Тому що коли ви почнете витягувати верхні, у вас великі шанси кошиком металевим коротнути нижній акумулятор. Ну все ніби, працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.